Наразі в Україні питанню освіти приділяють чималу увагу. На цю сферу, на щастя, почали виділяти більше коштів. Проте були часи, коли на зведення нових об'єктів чи капітальні ремонти кошт доводилося накопичувати місяцями, а подеколи й роками. Середина 2000-х – дотаційний Мукачівський район і десятки шкіл та садків, які потребували реконструкції. А ще населені пункти, в яких взагалі не було навчальних закладів, такі як село Червеньово. Більше 2000 населення воно має, само Червеньово. І тому про необхідність створення цього садочка, самі розумієте, що потреба була. Досить складно було отримати фінансування, так як такі об'єкти будуються не дуже часто. Тодішній керівник Мукачівської РДА Ілля Токар згадує, як до нього на прийом прийшла голова села. Ситуація і справді була непроста, проте громада активно працювала над вирішенням цього питання. Вони вже десь накопичили були близько мільйона гривень, виготовили проєктну кошторисну документацію і розпочали закладати фундамент. У 2007 році вона передала нам технічну документацію, де було прийнято рішення провести тендер, накопичити кошти. Кошти це були районного бюджету, кошти обласного бюджету, з державного бюджету. І в 2011 році ми здали цей прекрасний об'єкт. Садочок розрахований на 75 місць. Тут є кімнати для групових ігор, просторі спальні, санвузли, обладнані за сучасними технологіями. Завдячуючи, як я казав Ілля Івановичу, було вибито кошти, і як я знаю, на той час десь садок отримував, був кращим в області, туди признаний в ті роки. Садик розрахований на 4 групи, тобто є ясельна, молодша, середня і старша. Як бачите, він побудований по новітніх технологіях, є окремо харчоблок, є окремо складські приміщення, кухня, є окремо котельня, будівля для котельні. Ну, я думаю, що діткам тут завжди комфортно і раді, і населення села Червеньово, думаю, що дуже задоволено. Батьки до нас приходять з інших сіл навіть. Ситуація не змінилася до сьогодні. Після активної експлуатації об'єкту протягом 9 років він все ще в чудовому стані. Як вони прикрасили цю територію, яка тоді була лише глина, гола територія, а тепер ми дивимося, які наросли і дерева, і все. Молодці. Більше про розвиток мережі дитячих навчальних закладів на Мукачівщині всередині 2000-х повідомимо у підсумковій програмі «7 днів».